На календарі перший день лютого підбиваємо інформаційну картину доби. В студії працює Світлана Комлєва. І далі коротко про головні теми випуску. Доступ обмежений. Шлагбауми в центрі Мукачева. Без компенсації постраждалі від паводку досі не отримали відшкодування. Вакцинація розпочалася. Попередити кір. Підреставроване відділення у нових умовах. Багатодітна мати. Почесне звання. За минулу добу на Сході було зафіксовано 5 обстрілів оборонних укріплень сил АТО з боку російсько-окупаційних підрозділів, унаслідок яких загинув український військовослужбовець, ще двоє отримали поранення. Про це повідомляють в прес-центрі штабу АТО. Об'єднані територіальні громади отримують землі у власність. Прем'єр-міністр України Володимир Гройсман на своїй сторінці у мережі Facebook повідомив про те, що громади можуть сміливо планувати свої території, у тому числі поза межами населених пунктів. Від сьогодні жодного земельного розподілу чи відводу землі без згоди громади, йдеться у дописі. Покарання за недотримання цієї вимоги, звільнення та кримінальна відповідальність. На хабарі у $400 погорів черговий державний службовець. Головний державний інспектор з ліцензування Державної архітектурно-будівельної інспекції в Закарпатській області вимагав гроші за позитивний висновок під час проведення перевірки. Викрили його та затримали на місці співробітники прокуратури та поліції Закарпаття. Він вимагав $500 США, а отримав $400. Вимагав чиновник за те, щоб скласти позитивний акт щодо перевірки одного з керівників підприємства і відповідно не притягати його до відповідальності. Затриманому загрожує до 10 років позбавлення волі з конфіскацією майна. Разом з тим прокуратура готує клопотання про обрання йому запобіжного заходу у вигляді тримання під вартою, хоч стаття передбачає і внесення застави. Найбільш відкритими з точки зору використання публічних коштів перед своїми громадянами за рейтингом конкурсу «Едейт» стали місто Нетішин Хмельницької області з результатом 93,7%. Далі йде місто Сколи Львівської області 90,5% та місто Заліщики Тернопільської області 90%. Всього у конкурсі взяли участь 447 міст. «Едейт»-рейтинг проводився за трьома ключовими показниками – рівень реєстрації, приріст внесених документів, наповнення кабінетів. Ужгород знаходиться на 221-му місці, Хуст – 311-й, а Мукачево – на 390-му місці. Доступ обмежено або заїзд за розкладом. У Мукачеві жителі центральної частини міста обурені. Кажуть, без спеціального пульта в день не можуть доїхати до своїх будинків. А от отримати такий пульт – процедура не з легких. Що робити власникам транспортних засобів, спробувала з'ясувати Каріна Риган. Минулого тижня у Мукачеві стався прикрий інцидент. У місцевій книгарні чоловікові стало зле. Місцеві жителі викликали швидку допомогу. Проте через шлагбауми у центрі міста допомога затрималася. Стоїмо, чекаємо і наблюдаємо ситуацію. Буквально 5 хвилин від дзвінка швидка під'їхала до того шлагбаума, що там стоїть. Стоїть швидка, стоїть. Ну, ви розумієте, якщо епілепсія, якщо якась інфаркт чи інсульт, то есть, треба допомогу давати медичну людині зразу. І тут із-за якогось шлагбаума швидка не може приїхати. А якщо пожежа або ще якісь такі випадки надзвичайні. Шлагбауми закриті з 10 ранку до 6 вечора, щоб машини не заїжджали у пішохідну зону центральної частини міста. І щоб його відкрити, треба мати спеціальний пульт. Проте ті, хто проживає саме у центрі міста, розповідають, що процедура отримання пульту не із легких. Коштує він 228 гривень. Ціна невелика, але люди не вірять, що пульти їм видадуть найближчим часом. Я вже не один раз здавав документи, що приписка в центральній частині, машина приписана в центральній, все здавали, всі вплоть до групи крові, все поздавали. Каже, я тепер не маю вже тих документів, бо там був пацкан, я його звільнив. Я кажу, я не лічно в руки пацкану, я давав на якусь вашу фірму. Значить, то така фірма, що не можна давати документи в руки, тепер обратно здавай документ, плати гроші, не знати наскільки, то все протримається. Обурені люди і тим, що муніципальна поліція не може виділити працівників, які б могли контролювати в'їзд у центральну частину міста. Якщо у нас 45 чоловік у муніципальній міліції, чому не можуть двоє стояти на тих воротах з одної сторони і з другої сторони і свободно відкривати, коли бачить, а машина приписана тут, або швидка допомога їде, або пожарна, або ще якісь служби, зразу відкривати.
Жителі центральної частини міста просять видати їм пульти від шлагбаумів, оскільки хочуть залишати автомобілі біля своїх будинків у власних дворах. Кажуть, це ніяк не буде заважати пішоходам у центрі міста. Це пішохідна зона, ми то розуміємо. Ми живемо у дворах, яких ми їм мішати не будемо, ні секунди. Ми заїжджаємо, виїжджаємо, але нам треба виїжджати тоді, коли нам треба, а не так, коли їм треба. Тепер недавно донька народжувала, мені прийшлося стояти тут біля 40 хвилин, поки муніципальні служби і з'явили желання прийти і відчинити мені шлагбаум. Обурює також жителів, що їм не відвели хоча б місць для паркування. У мене внука, маленька дівчинка, яка має 2 місяці, не в поліклініку, то я мушу стояти тут або дитину дощові нести із дому до машини. І для нас не зробили навіть міста, де ми могли б це паркувати. Я тут їжджу по Колові, не можу по 2 години знайти місто запаркуватися. Я паркуюся десь коло 4-ї школи або десь, блін, не знаю, коло вокзалу. Пообіцяв прокоментувати ситуацію та розповісти, хто ж має право на спеціальні пульти та доступ до центру міста і начальник муніципальної міліції. Тож слідкуватимемо за розвитком подій далі. Чеський уряд погодився вдвічі збільшити квоти на прийом працівників з України до майже 20 тисяч осіб, щоб допомогти місцевим фірмам, які заявляють про дефіцит робочої сили. Про це повідомив міністр закордонних справ Чехії Мартін Стропніцький. За пропозицією МЗС Чехії, уряд сьогодні вирішив збільшити видачу дозволів на роботу для працівників з України з 9600 до 19600 на рік. План уряду буде також застосовуватися меншою мірою для працівників з Монголії та Філіппін. Також варто відзначити, що Чеська Республіка має найнижчий рівень безробіття в Європейському Союзі – 2,3%. Поки без компенсації. Жителі Тячівського села Вонігово досі не отримали відшкодування збитків, які завдала їм груднева повінь. Тоді унаслідок інтенсивних опадів річкова вода прорвала дамбу та затопила половину села. Чекають місцеві на відновлення берегоукріплень. Зараз проект на стадії розробки. Більше про це у наступному сюжеті. Надовго запам'яталася жителям Вонігова. Субота, 16 грудня 2017-го. Тоді унаслідок інтенсивних опадів річка прорвала дамбу і затопила половину села. От у нас там стоїть баня, повна води, все затопило, безбашенка, машини, дрова повтікали. Кото буде відшкодовувати людям? Там були стройматеріали, дуже багато було. За кілька годин вода залила двори та підвальні приміщення. Велику рогату худобу люди виводили з хлівів посеред ночі. Це все місце від цих пір. Повністю все було залито. Все, повністю. Тут 1,5 метра води було. 1,5 метра води сяк з цими всіма. Всі забори позносили, всі дрова порозношувало. Пан Юрій – один з тих, хто постраждав від повені. Каже, вода прибула раптово, не було навіть часу, аби рятувати майно. По рівню десь, отак, десь до пояса вода у нас була тут. Ну що, допомогти тут нічим не можна, тому що вода прийшла дуже різко і швидко накрила все. Що могли винести, не можна нічого було, тому що там котли стоять, що стоїть на місці, його там не можна забрати, як є, так воно. Вода знищила і всю техніку, яка була у підвалі. Був повністю все, оба потреби так були, все залито водою, все так, все по рівню, всі, і газова плита, все так, тільки. Хоч майно родини і було застраховане, однак сума, яку отримали від страхової компанії, кажуть, просто смішна. Всього лише 570 гривень. Від держави також люди поки нічого не отримали. Пописали все, здали, але компенсації поки що немає ніякої. Цей шутер був гета, що він там, отось ми все сюди везли. Ну, ще шутер не бо привезло все. Або фундамент, то все впадає. Ото все гроші ми клей давали за то, ми чиняли фундаменти. Аби визначити суми збитків, комісія провела обстеження двору господарств, каже сільський голова. Наразі складено близько 40 актів. Поздавали акти обстежень, депутати додатково ще описували майно, яке у кого було пошкоджене. Акти обстежень були здані в районну державну адміністрацію. Там вони всі збитки були перераховані по нормам, середньоукраїнським нормам, ну і розцінкам. Все було перераховано і на даний час акти обстежень всі подані в обласну адміністрацію. Чекають місцеві на відновлення берегоукріплень. Зараз проект на стадії розробки. Наразі ж на пошкоджених паводком дамбах проводять аварійно-відновлювальні роботи. Відвели воду від промитої дамби, зробилися прокопи. І ще на даний час доробляються прокопи. Завісся крупногабарит, який буде утримувати ті прочисні роботи. Прочищається русло річки, і річка спрямує ті
щоб вона текла прямо, не гуляла куди хоче. На відновлення 200 метрів берегоукріплень потрібні мільйони гривень, з яких резервів віднайдуть кошти, поки невідомо. Однак, якщо дамбу не відновлять найближчим часом, невідомо до яких наслідків може призвести наступна повінь. Дерева в мікрорайоні Шахта більше не рубатимуть. Днями кілька десятків активістів в Ужгороді пікетували обласний лісгосп. Причина – рубка дерев у парку в одному з мікрорайонів обласного центра. Однак, як пообіцяв керівник обласного управління лісомисливського господарства, на вирубку лісу на шахті наклали мораторій. Більше знає Мар'яна Мартин. Обурені активісти зібралися під обласним управлінням лісгоспу. Вимагають пояснень, чому на шахті не припинили рубку дерев. Ми вже мали одну розмову з людиною, яка пообіцяла на телебаченні. А потім ми бачимо це. Тому якось нам ми б хотіли якісь гарантії, чи що, чи якось взагалі заборонити в межах міста вирубку лісу. Тому що ну просто так на особистій розмові, і ми далі розійдемося, а потім знов почнемо. Оксана Станкевич, еколог, розповідає, ще в грудні місяці помітили якісь незрозумілі роботи на межі ботанічного саду в мікрорайоні Шахта. Тоді ж лісники пояснили, рубка санітарна і вже завершена. Однак не минуло і місяця, а роботи, згідно слів активістів, не припинилися. Це видно на фотографіях, на відео. Тобто на водохрещу падав сніг, і ми бачимо, що свіжа терса від спилу дерев. Оце і обурило нас всіх, тому що ми мали запевнення від директора лісгоспу, що рубка буде зупинена, що там більше ніхто рубати не буде, і ну, вона, власне, була відновлена. Оце, власне, і було причиною, чому тут зібрались люди. Активісти запевняють, в основному зрізали ділову деревину. Кажуть, переконані, рубка не санітарна. Це не забір вже повалених дерев, а це повал нових дерев. Це чітко було видно. По поваленим стовбурам, по новим пням і так далі, тирса. Також ми замітили браконьєрську рубку, яка взагалі знаходиться на межах ботанічного саду Ужну. Представники лісгоспу у свою чергу вкотре запевнили – рубки санітарні, легальні. Зрізають тільки небезпечні дерева, а згодом ж проводили роботи вивезення деревини. Тирса на сніг, тому що при зустрічі директор держлісгоспу з активістами було домовлено, що лісгосп забирає тільки повалені дерева і тільки ті дерева, які є звалені, і небезпечні дерева. Так що він забрав тільки небезпечні дерева і на даний час рубку зупинено. Дана рубка була зовсім законною. На дану рубку виписаний лісорубний квиток, проведено всі обстеження і деревина з рубки йшла на опалення людям для потреб населення. Це не порозуміння. Пікетувальникам пообіцяли, роботи припинені, наразі ж проводять рекультивацію доріг. Містяни ж висловили сподівання, що насадження відновлять. Просто це слова, які ну прозвучали, а хотіло би бачити ну, якесь протокольне доручення, наприклад, того ж голови Держлісгоспу, яке би там чітко чорним по білому забороняло рубку. І мені дуже цікаво бачити ті документи, які стосуються рекультивації земель. Ну, а в принципі, їх завдання не лише рубати і садити, тому на місто тих зрубаних я би хотів бачити якісь нові дерева. Варто додати, вже згодом до обурених захисників лісу вийшов і керівник обласного управління лісомисливського господарства Валерій Мурга, який пообіцяв, що на вирубку лісу на шахті накладено мораторій. І у випадку, якщо активісти помітять, що вирубка там ведеться, він звільнить всіх відповідальних за порушення мораторію. На Рахівщині оголосили карантин. Відповідне рішення було винесено на позачерговому засіданні Комісії з питань техногенно-екологічної безпеки та надзвичайних ситуацій. За словами начальника відділу освіти, молоді та спорту райдержадміністрації, кількість відсутніх дітей у школах становить близько 30%. Тож для запобігання поширенню грипу комісія вирішила призупинити навчання у всіх школах Рахівського району з 1 лютого до 9 лютого. Вакцина проти кору, яку Угорщина нещодавно передала Закарпаття, надійшла до медичних закладів області. Нагадаю, країна-сусідка безкоштовно передала 8 тисяч вакцин. Про те, як відбувається щеплення, розкажуть мої колеги. Ужгородська амбулаторія номер 4 стала першою у місті, куди привезли вакцину проти кору, передану Угорщиною для Закарпаття. Враховуючи високий ріст захворювання, протягом останніх місяців батьки активно щепили своїх дітей, однак державного забезпечення необхідних вакцин область не має. Тільки завдяки західним сусідам Закарпаття отримало 8 тисяч вакцин, з яких 800 в обласному центрі. Ми отримали розподіл з обласного департаменту охорони здоров'я вакцини КПК, які нам передала Угорщина. У нас на місто виділено 800 доз.
Ну і ми вже сьогодні розділяємо їх по амбулаторіях, залежно від кількості дитячого населення, яка обслуговується в кожній амбулаторії. В середньому кожна амбулаторія міста отримує близько 90 доз вакцини. Стільки отримала й четверта, в якій зареєстровано близько 5 тисяч дитячого населення. Останній раз тут вакцинували проти кору на початку грудня. Як розповідає завідувач медичного закладу, показники вакцинування тут досить високі. Однак є й такі діти, які ще не отримували вакцин, оскільки в потрібний час їх просто не було. Наші дітки, які ходять сюди, це в основному соціально благополучних сімей, тому у нас в амбулаторії привітість по корі неплохая. Звісно, більш старші діти 2016-2015 года, когда не было, были значительные перебои с вакциной против кори, они привиты хуже. Но все равно, когда началась кампания и уже настороженность родителей по эпидемии против кори, самосознание родителей улучшилось, и они как бы активно сами ходили на вакцинацию. За словами лікарів, саме свідомість батьків в цих питаннях відіграє не останню роль. Тому як тільки з'являються вакцини від різних хвороб, лікарі доводять до відома всіх батьків. Цей випадок не є винятком. Нам ставили нас до відома, що вакцина є на участку. Будь ласка, прийдіть з такою по таку годину. Все, ми приходили, потім лікар надавав настанови, як за дитину слідкувати, що давати, щоб дитина не мала якісь там температури, щоб її це не тривожило. Ми дуже строго виконували рекомендації. Нас всі вакцини прийшли дуже добре. Наявна вакцина, на жаль, не в змозі забезпечити всі потреби міста і області загалом. Як зазначає головний лікар Ужгородського міського центру первинної медико-санітарної допомоги, наразі близько 7,5 тисяч дітей згідно календаря щеплень та тих, хто відхилився від нього, повинні отримати вакцинацію проти кору. А це в десятки разів більше тієї кількості вакцин, які отримали в Ужгороді. В інфекційному відділенні Іршавської ЦРЛ, де ще торік зі стелі сипався пісок, нині тепло, чисто, а головне – безпечно. Розпочати ремонт у приміщенні вдалося завдяки меценатам, адже, як розповіли працівники медустанови, вже понад 25 років з державного бюджету до лікарні не надійшло жодної копійки. Що вдалося зробити та на якій стадії ремонт зараз, дізнавалися мої колеги. Приміщення Іршевської ЦРЛ, де нині лікують інфекційні недуги, зведене ще у повоєнні роки. За останні чверть століття тут жодного разу не проводили ремонт. Медпрацівники розповідають, протягом довгих років в палатах, де лежали хворі, зі стелі сипався пісок. Минулоріч завдяки меценатам ситуація дещо змінилася. Я дуже радий, що у наших великих обіцянок ми все-таки перейшли до діла. Треба було зробити величезний об'єм роботи, не просто прийти покласти плитку, треба було все до кирпича оббити, зробити все наново, зробити ремонт, знайти людей, які то ремонт, знайти матеріали і постійно за тим слідкувати. Страшно велика робота. Необхідну суму для ремонту приміщення зібрали завдяки ініціативи міських депутатів. Частково виділили з міського бюджету. Завдяки цим коштам в інфекційному відділенні вдалося поміняти вікна, двері, каналізаційні труби та проводку. Нами було відремонтовано 3 блоки, в загальній кількості 7 палат. Ну що, поміняні вікна, двері, нова плитка, стяжка, все, що треба було поміняти, як кажуть, все зроблено. За рахунок власних коштів, меценатів, спонсорів, небайдужих людей, які долучалися до цієї благодійної акції. Начальник відділу охорони здоров'я Іршавської РДА Сергій Караслай зазначив, більшість людей, які потрапляють до інфекційного відділення, часто не мають коштів ні на лікування, ні на їжу. Та попри матеріальний стан, потребують належних умов лікування, особливо зважаючи на нинішню ситуацію із інфекційними захворюваннями в країні. Тут перебувають найменш захищені верства населення. Тому що, якщо, наприклад, терапія, хірургія, там люди більш-менш попадають, які можуть щось допомогти, щось зробити, то у інфекції, на жаль, не мають пацієнти якусь спонсорську допомогу оказати. Наоборот, більше за наш час і харчуються, і переживають, і попадає так, що попадає одна дитина хвора, привозить усю сім'ю, тому що нема на кого лишити, нема чому давати. Також за кошти районного бюджету було закуплено 6 ліжок та 35 комплектів постільної білизни для відділення. Це тільки частина необхідного, тож депутати та меценати вже шукають шляхи повного укомплектування палат. Найнижчий рівень оплати за житлово-комунальні послуги в Україні у Луганській області. Про це повідомляє Державна служба статистики. Заборгованість населення з оплати централізованого опалення та гарячого водопостачання у грудні 2017-го збільшилася на 13,5% порівняно з показником на кінець листопада і становила 11 мільярдів гривень.
Найвищий рівень оплати за ЖКГ у грудні 2017 року зафіксували у Рівненській, Івано-Франківській та Хмельницькій областях, найнижчий – у Луганській, Закарпатській та Одеській. 23 закарпатці мають статус постраждалих внаслідок торгівлі людьми, а це один з найвищих показників по Україні. Їм призначено відповідну матеріальну допомогу та надано необхідні соціальні послуги – юридичні, медичні та психологічні. Кількість постраждалих насправді може бути більшою, однак люди часто не усвідомлюють проблему, замовчують її або ж не знають, куди звернутися за допомогою. Про це під час брифінгу в прес-центрі Закарпатської ОДА повідомив директор Департаменту соціального захисту населення обласної адміністрації Михайло Петрішка. У зоні найбільшого ризику бути втягнутим у злочинну діяльність, експлуатацію перебувають діти, особливо бездоглядні. Нині на обліку в області перебуває 770 дітей, батьки яких ухиляються від виконання належним чином своїх батьківських обов'язків, і їх кількість щороку зростає. Зберігав незаконну зброю. У селі Білки Іршавського району дільничні вилучили в чоловіка обріз мисливської гладкоствольної рушниці під час санкціонованого обшуку. Крім того, поліцейські знайшли 7 патронів 16-го калібру. За словами чоловіка, більше місяця тому обріз він знайшов у лісі та приніс додому. Вилучену зброю направили на дослідження. Зброя на дорозі. На узбіччі автошляху між населеними пунктами Ключарки та Нове Давидково виявили гладкоствольну мисливську рушницю. Правоохоронці перевірили місцевість, а рушницю направили на дослідження. Зараз працівники правоохоронного органу встановлюють особу власника зброї та обставини, за яких рушниця виявилась у канаві. Слідство у справі триває. На Хущині на одну матір героїню стало більше. Почесне звання, згідно з указом президента, отримала жителька Залома. Жінка народила та виховала 7 дітей. Як живе багатодітна родина, дивіться у наступному сюжеті. У селі Залом, що відноситься до Кошелівської сільської ради, ось у цьому будинку проживає справжня мати-героїня. Вона заслужено отримала це звання, тому що народила 7 дітей. Марія Васильівна Тудовший – уродженка Липовця. У Залом переїхала майже 40 років тому, коли вийшла заміж. Першу дитину народила жінка практично за рік після весілля. Наступні 10 років також присвятила поповненню власної сім'ї. Дочка Таня з 81-го року, дочка Наташа з 83-го, дочка Марія з 86-го, а дочка Ірина з 87-го, син Юрій. Відтак має пані Марія 5 доньок і 2 синів. Молодших сина і дочку народила жінка дещо пізніше. Вони поки не одружені, як їх старші сестри і брат. Дівчина наразі здобуває вищу освіту у виші, а хлопець подався на заробітки. Марія Васильівна зізнається, що було непросто ростити стількох дітей і одночасно працювати, але їй це вдалося. У догляді за дітьми часто допомагала свекруха, яка досі проживає з невісткою. До 92-го робила кроводоїла. А далі з 2000 року техробку робила. Технічку. Ага, технічний працівник. Ага. Де? В школі? В школі. У 2012 році з жінкою трапилася біда. Вона перенесла інсульт, далі операцію, однак на ноги більше не стала. Пані Марія вже 6 років інвалід першої групи, а 4 роки минуло з того дня, як поховали чоловіка і батька своїх дітей. За нею наразі доглядає одна із доньок – 30-річна Ірина. Адже мати сама не пересувається. Дочка біля матері проживає разом з чоловіком та сином. Сама добра, сама хороша мама. Оспитала нас 7 дітей. Бо не вона, то ми б не жили на цьому світі точно. Якби нас вона не увертла, усіх у світу люди стигала всім давати однакову любов. Марії Тудовшій 59 років, і має вона вже і 8 онуків – 3 хлопчика, 5 дівчаток. Родина – то велике діло. Велика сім'я – то родина. Означає любитися всі, берегти одне одного. Я дуже люблю свою бабусю, вона мені завжди робить приємні подарунки. Щодо почесного звання мати-героїня, то отримала його пані Марія не так давно. Їй було вручено посвідчення і нагрудний знак мати-героїня президентом Порошенко. Що хочу сказати, вона дуже добра жінка, яка виховала 7 дітей, їй нелегко було їх виховувати, тому що одно-двоє виховуємо, і то нам важко, але це 7 дітей дати їм освіту. Діти в неї трудолюбиві, діти в неї дуже добрі, виховані, і вони її теж дуже люблять.
Отримавши дану державну нагороду, жителька Хустщини може розраховувати і на окремі пільги, передбачені чинним законодавством України. Це було останнє повідомлення випуску. І вже завтра в інформаційній програмі «Час» ви побачите. Досі без ремонту міжквартальні проїзди в жахливому стані. У нових умовах відновлений заклад. Таким побачили цей день журналісти нашого телеканалу. Дякую за увагу. В студії працювала Світлана Комлєва. Бережіть себе. Побачимось у наступних випусках.